партії. Скажіть, що ви хочете? Я знаходжуся біля Лановецької міської ради. Зараз протестувальники, а це батьки, педагоги та діти, перекрили вулицю Незалежності. Вони протестують проти звільнення свого директора Олега Онищука і вимагають, щоб хто-небудь з очільників міської ради вийшов до них. Йому просто не дають працювати. Просто він невигідний, бо він не в команді, як сказано було головою міської ради і головою громади. Він не з нашої команди. Я навіть не знаю, чому така людина, як наш Олег Володимирович, в чому вона могла перейти дорогу нашій владі. От, і вони, я думаю, що вони просто не сподівалися, що така велика кількість, він і сам директор не сподівався, що така велика кількість дітей, батьків, вчителів, що фактично вся громада, яка обрала нашого мера, вона піде зараз проти нього. Можливо, хтось на це місце вже зараз зарезервував собі місце, як одна з версій люди говорять. На мою думку, влада і начальник відділу освіти ОТГ не мають права так чинити з директором, який на даній посаді пропрацював півтора року і зробив для школи багато що. До протестувальників ніхто не вийшов. У приймальні міського голови Ланівців Романа Казновецького секретар пані Надія, яка не назвала свого прізвища, повідомила, мера зараз немає, він на робочому виїзді. Начальник відділу освіти, культури, охорони здоров'я Лановецької міської ради Оксана Ходанович озвучила причини, на підставі яких директора школи Олега Онищука звільнили. Довго робився ремонт в одному з туалетів, інші туалети були без зливних бачків. Якщо поремонтувати кран, я не думаю, що треба багато чи затрат, чи енергії, чи сили. Так само ми говоримо про ремонт, який тривав півроку, і це вже знову ж таки за моїм наполяганням, електричних лічильників, які несли загрозу життю дітей. Також ремонт баскетбольних щитків, які могли в будь-який момент впасти. Також ремонт підлоги в спортивному залі. Після завершення протестної акції ми побували у Лановецькій загальноосвітній школі номер 1. Тепер уже звільнений директор Олег Онищук показав відремонтований спортивний зал, частково відремонтовані шкільні туалети, актовий зал. Наталя Шафранська, яка виконує обов'язки директора школи, прокоментувала ситуацію. Але скажу одне, я, як і весь педагогічний колектив, підтримую Олега Володимировича. Олег Онищук повідомив, буде звертатися з позовом до суду та називає одну з причин свого звільнення. Вважаю, що причиною основною стало те, що ось це приміщення, яке знаходиться на території школи, колишня станція юних натуралістів. І вона, система опалення підходить якраз від нашої шкільної котельні. І на балансі районної ради воно знаходиться. І, значить, в акті сказано, що неправомірне витрачання коштів на опалення цього приміщення, яке не є ні власністю ні школи, ні громади Лановецької в цілому. Офіційних вказівок, щоб відключитися, втрутитися в систему, ми не мали. Анжела Шова, Оксана Гліаш, новини.